Отже, друзі, ви думаєте щось не так? Ні, все в порядку. Просто наш оператор показує вам значення слова «наверле». Зараз це стане на свої місця, а ми підемо перевіряти миколаївців на знання цього слова. Наверле. Перли якісь, прикраси. Таке ще слово «наверле». Наверле? Ну, це наоборот. Ви так добре його знаєте. У вас часто так буває? Я лівша, шульга. А як часто ви, можливо, застосовуєте саме таке слово, такому «наверле»? Мене бабушка ругала завжди в дитинстві таким словом, коли я робив щось не так. Шиворот на виворот, да. А, навпаки, «наверле». Перевернути щось. Ну, може так, навпаки, на виворіт, тобто не так, як хочеться, не так, як стається. У вас бувають такі ситуації? Звісно. А можете поділитися із нами, з глядачами? Хотіла, щоб сьогодні погода була хороша, а вона ось... чекала і дощ взагалі, то тобто взяла парасольку. Тобто то ви розігнали сьогоднішні хмари, так, парасолькою? Так. Наверли, не так, як треба. Навпаки, я не знаю, не так, я не знаю. Бінго, нас відгадали, так, навпаки. Чи чули ви, щоб Миколаєві казала там, ну, от, у мене навпаки... Це тут українські слова? Це миколаївські слова? Це саме миколаївські? Миколаївські. Я тут живу 10 років, я не знала таких слів. А чи будете після цього використовувати це? Ні. Чому? Вони мені не подобаються, вони не малозвучні. Наверле, дуже багато збіг приголосних, негарно звучить. Чула, не пам'ятаю щось. Наверле. Дуже. Ніколи не слышали таких слів. А дивіться, ситуація. От ви запланували собі, щоб було все гладенько, і тут стається не так, як гадалось, не так, як планувалось. Шкереверть. От. Або навпаки. Навпаки це є, ну, так, да, наверле, навпаки. Таке слово чули? Такого теж, навпаки чули. Да. А наверле? А наверле не чули, де ви такі діалекти взяли? Стидно, треба знати. Наверле чи наверле, навпаки, на виворіт.